агрокластеру бути. Меморандум про його створення сьогодні підписали науковці та представники найбільших агровиробників Вінниччини. Кажуть, у їхньому секторі є чимало викликів, подолати які можна лише об'єднавши зусилля. Сьогодні кожен аграрій думає, як покращити показники своєї собівартості, як покращити показники прибутковості господарства. І задумуватися і робити щось в цьому напрямку сьогодні вкрай важливо. Агрокластер, який ми сьогодні створили і започаткували, він має на меті допомогти аграріям покращити свою економіку насамперед. Аграрний кластер створили у рамках міжнародного співробітництва з французьким технопарком «Вітагора». Співпраця стала можливою завдяки вінницькому міському голові. У жовтні 2019-го Сергій Моргунов перебував з офіційним візитом у місті Діжон. Там і напрацювали спільну ініціативу. А ще визначили 4 пріоритетних напрямки. Це створення агрохабу. Вінницька міська рада разом з Вінницьким національним аграрним університетом над цим працюють. Спільно з французьким університетом «Агросуб». Напрямок другий – створення агрокластеру спільно з успішним кейсом французьким – це «Вітагорою». Третій напрямок – це поліпшення водопостачання, водовідведення за допомогою тих найкращих практик, які в Франції сьогодні є. І зрошувальні системи, тобто водопостачання сільськогосподарських земель в Вінницькій області. Агрокластер сприятиме розвитку аграрної галузі. І не лише в вирощуванні якісної продукції, а й її переробці, застосуванню новітніх наукових технологій. А це сприятиме виходу на європейські ринки вінницької продукції. Розвиток агрокластеру дасть можливість аграрному бізнесу, переробним підприємствам, науковим нашим інститутам розробити спільні нові продукти, створити нові робочі місця, тому що будуть впроваджені нові технології, а також за допомогою ще однієї сторони агрокластеру, це французької компанії «Вітагора», перейняти всі європейські інноваційні технології і впровадити саме в нас на Вінниччині. Підтримати проект французькі партнери готові досвідом, консультаціями та супроводом, адже у них подібний агрокластер працює вже 15 років. А ще обіцяють допомогти фінансами. 33% це місто Вінниця виділяє, 33% провінція Бургундія Діжон в даному випадку і МЗС Франції 33%. Тобто це симбіоз зусиль для того, щоб ми в кінцевому результаті мали найкращу практику в Вінницькій області. Я щиро радію нашій співпраці. Аби успішно розвиватися, вам необхідно сформулювати чіткий план дій, а також розробити стратегію розвитку агрокластеру. Адже це вкрай важливий документ, який має бути якісно пропрацьований. І я готовий вам допомогти в його підготовці. Тож час переходити до конкретних дій та впроваджувати новації в аграрній галузі. Єдине, чого не вистачає регіону – інноваційних підходів. Все решта – родючі землі, роботящі руки та якісна техніка у нас є. Наступну зустріч запланували офлайн у Франції вже цього літа, якщо не завадить коронавірус. Катерина Зулінська, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».